Мотиваційний лист, всі норми та тонкощі написання. Наразі багато абітурієнтів не розуміють, як правильно його сформувати та що взагалі з ним робити. Допомогти розібратися з цим погодилась доктор філологічних наук, викладач Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу Наталія Грона. Мотиваційний лист – це той документ, який складається, подається вступником особисто до закладу вищої освіти. І він передбачає те, що кожний кандидат вважає себе найкращим для вступу в цей навчальний заклад на відповідну освітню програму. Мотиваційний лист має подвійну цінність. Перш за все, для вступника він показує, який він умотивований і чому він надає перевагу цьому навчальному закладу. А з іншого боку, він дає можливість вступнику ще раз гарно виважити свої можливості, свої бажання і аргументувати своє рішення для вступу на відповідну освітню програму. А можливо, він передумає, і його буде вибір зовсім інший. Часто абітурієнти пишуть гарний текст, але структура листа порушена. Яку ж будову має мотиваційний лист, роз'яснює пані Наталія. Мотиваційний лист має містити шапку, так звану, звертання, вступ, основну частину та заключну. Шапка – це та частина листа, де містяться відомості про адресата, кому призначений цей мотиваційний лист, відомості про того, хто його складає, із вказівкою, конкретною вказівкою його адреси, електронної пошти і мобільного телефону. Звичайно, забуваємо про шанобливе ставлення до того, до кого ми пишемо цей лист. Тобто, шановний Василю Михайловичу, шановна Оксана Іванівна. Через рядок вміщується вступ, який є першим абзацом, і, звичайно, в цьому абзаці викладається мета і причини написання мотиваційного листа. В основній частині описуємо факти, які позитивно впливають на рішення вступника і, звичайно, тих питань, які стосуються зарахування його на навчання, тобто щодо приймальної комісії. Тут вступник має обов'язково вказати свої професійні орієнтири, записати, що його цікавить в обраній саме професії, в освітній програмі, чому він вважає себе фахівцем саме в цій обраній сфері, який у нього є досвід роботи. Він повинен описати свої здобутки, успіхи в навчанні, якими іноземними мовами він володіє, наскільки він ними володіє, і, звичайно, вказати на академічні результати з тих предметів, які він вивчав у школі, а можливо, і в закладі фахової передвищої освіти. Важливим складником мотиваційного листа є інформація про соціальні звички, про психологічний стан і так далі. Заключна частина кожного мотиваційного листа має завершуватись маленьким підсумком у 2-3 речення і підтверджувати готовність вступника навчатися і вказувати на його впевненість у правильному виборі освітньої програми. Вона має бути дуже чіткою, короткою. І перш за все це лаконічність. Тут важливі деталі, факти і цифри. Обов'язково має бути текст поділений на абзаци. І неприпустимість емоцій. Всі емоції залишаємо вдома, тому що мотиваційний лист – це у нас документ, це офіційно-діловий стиль, де ми викладаємо все стримано, розважливо і серйозно. Має бути простота у викладі, що забезпечується короткими реченнями, тобто величезні підрядні конструкції робити не обов'язково і не потрібно. Ну і, звичайно, це неприпустимість орфографічних і пунктуаційних помилок. Це говорить про гарну мовно-мовленнєву підготовку вступника. Серед вимог, які існують до написання, доктор філологічних наук називає. Звичайно, це творчість, це вміння показати себе. Тому писати величезні такі трактати філософські, об'ємні, не потрібно. Цінність мотиваційного листа полягає в тому, що він має бути таким цікавим, таким захопливим, що той, хто його читає, а це приймальна комісія, виявили бажання його дочитати на одному подиху і переконатися в тому, що цей вступник дійсно вартий уваги і його потрібно зарахувати до їхнього навчального закладу. Пані Наталія на прикладі тексту випускників педколеджу розповідає про найпоширеніші помилки і як їх уникнути. Випускниця пише, що досвіду роботи у мене поки немає, але під час технологічної практики я отримала цінний досвід роботи у редакції місцевої газети, написала до друку безліч статей.
Тут початок відбувається, написаний дуже категорично. Досвіду роботи у мене поки немає. А далі студентка пише, що в неї є досвід, статті вона вже писала. Тобто ми починаємо з категоричності, а це неприпустимо для мотиваційного листа. І ще й категоричність із часткою «не». І остання фраза – це «подала до друку безліч статей». Безліч у нас буває зірок на небі. А статті ви можете чітко порахувати і обов'язково в своєму мотиваційному листі вказати, в яких виданнях і які саме вони надруковані. На підготовчих заняттях, які проходять для абітурієнтів кожної суботи, також писали мотиваційний лист. І ось які ляпи з'явилися у тексті. У школі цікавила фізкультура. Умію робити різні фізичні вправи та грати у спортивні ігри. Маю досвід у легкій атлетиці. Я дуже люблю виконувати різні вправи і грати в спортивні ігри. У цій фразі немає конкретики, адже нас усіх цікавить фізкультура, ми всі граємо в ігри спортивні і займаємося легкою атлетикою. Скоріше тут би хотілося б вказати, в яких змаганнях брав участь майбутній студент, які вправи його приваблюють, зокрема спортивні ігри, і вказати участь, у яких заходах з фізичного виховання він брав участь. Наступний уривочок. У школі цікавлюсь літературою, англійською мовою. Пишу вірші, які публікувалися на сайті школи та брала участь в поетичних конкурсах. Маю сценічний досвід. Звичайно, ми позитивно оцінюємо ці думки нашої майбутньої студентки, але хотілося, щоб вона уточнила, які саме конкурси, в яких саме конкурсах вона брала участь, і сценічний досвід у чому полягає, в яких театральних постановках вона брала участь, в яких змаганнях театралізованих і, звичайно, її здобутки та перемоги. Ще один зачитаю уривочок. Зважаючи на це, я хочу поступити на цей факультет. Мене на це наштовхнув подих душі. Мені дуже подобається навчати дітей. Маю досвід у проведенні свят. Я дуже люблю грати у футбол. Сучасний вчитель має бути сміливим, комунікабельним, вільно володіти українською та іноземною мовою. По-перше, студент переплутав те, що у нашому навчальному закладі не факультети, а відділення. Тому, коли ви пишете мотиваційний лист, обов'язково ознайомтеся з структурою навчального закладу, де будете продовжувати навчання, чи відділи там, чи факультети, і правильно озвучуйте їхню назву. Це повага не тільки до навчального закладу, а до тих людей, які будуть вчити вас. Далі, звичайно, мене на це наштовхнув подих душі, тут вкладені емоції, а це для цього стилю зовсім неприпустимо. Коли я читала останнє речення, там була така фраза «вільно володіти українською та іноземною мовою». Це чудово, що ви знаєте українську мову, але слово «Україна» пишемо з великої букви, а от українська мова ми пишемо з маленької букви. На що треба звернути увагу, і це буде вже визначено як ваша орфографічна помилка. Ще зачитаю кілька таких речей. У школі цікавили твори українських прозаїків, а також зарубіжних письменників. Умію робити чудові малюнки народної творчості, маю невеликий досвід написання текстів. Я дуже комунікабельна, працьовита, терпляча. Звичайно, позитивних моментів майбутній здобувач освіти відмітив дуже і дуже багато. Але хотілося б сказати, що письменники – це прозаїки і поети. А тут з'явилося, що прозаїки і письменники написані через кому, тобто відбулася тавтологія. Якщо абітурієнт говорить про чудові малюнки і жанри народної творчості, то, очевидно, треба було б вказати конкретно, які малюнки, на яких виставках вони брали участь, які відзнаки за це він отримав. І, звичайно, про тексти друковані, де вони друкувалися, і хоча б кілька їхніх тематичних назв. Прочитаю ще один такий останній уривочок вам. Зважаючи на це, я вирішила вступити до вашого закладу. На це мене надихнула моя перша вчителька. Я з відкритим ротом спостерігала за нею, як вона нас вела в країну знань. У школі цікавилася більш гуманітарними дисциплінами – українська мова, література, англійська, інформатика. Я дуже дисциплінована і активна. Маю досвід виступу на сцені, учасниця художньої самодіяльності, танцюю в хореографічному колективі. Теж позитивних моментів дуже багато в абітурієнта, але знову порушений стиль, тому що вкладені емоції. Я розумію, що перша вчителька для кожного нас є величезний вплив на вибір нашої майбутньої професії. І, очевидно, це дуже гарна вчителька, але тут треба було перефразувати зовсім по-іншому, тому що
Самі розумієте, стиль порушений. Далі, коли студентка майбутнє вказує про гуманітарні дисципліни, то чомусь у цей перелік попала інформатика. Вочевидь, треба було розділити точні науки і гуманітарні. І, звичайно, вказати саме, де перемоги здобулися в художній самодіяльності і в хореографії. Щодо технічного оформлення листа, Наталія Грона говорить, що краще вступній комісії його відправляти у друкованому вигляді. Звертаю увагу на технічне оформлення мотиваційного листа. Звичайно, ми не можемо категорично сказати, що в сьогоднішніх умовах він має бути надрукований тільки на комп'ютері. Але я думаю, що в сучасних умовах науково-технічного прогресу це доступно всім. Я думаю, що надрукувати 1-2 листочка всі можуть за будь-яких умов і обставин життя. Тому що мотиваційний лист представляється і в друкованому вигляді, і в електронному вигляді в приймальну комісію. Тому дотримуйтесь абзацних відступів, дотримуйтесь пробілів, дотримуйтеся розміру шрифту і, звичайно, ніяких виділень шрифтом і підкреслення. Нагадаємо, що раніше мотиваційного листа писали лише ті абітурієнти, які мали однакові бали за результатами ЗНО. Однак зараз його мають писати всі випускники. Нашим майбутнім вступникам, студентам бажаємо озброїтись вірою в сили, надією на краще, оптимізмом, і обов'язково у вас усе вийде. І мотиваційний лист у цьому випадку є не винятком. І ваша мрія бути студентом омріяного навчального закладу обов'язково здійсниться, а мотиваційний лист буде величезним бонусом для того, щоб ваша мрія втілилась в життя.